Всім привіт! Ви на каналі Льова Львів, і сьогодні знову посилочка з Китаю. Йшла вона до мене 18 днів, це повинен бути павербанк. Досить швидко дійшло, як на мене. Приніс кур'єр, тому дуже приємно. Павербанк повинен бути ноунеймовський, але на 12 тисяч мА. Ну, по вазі, по суті, відчувається, що ампераж там, заряд там повинен бути нормальний. Це подарок прислав нам продавець. Ще один подарок. І обіцяний подарок це є лампа, ну якість тут паршива. Ну, але на оригінал ніхто і не очікував. Це кабель, досить так непоганий, зроблений під Xiaomi. Самі банки в продавця були декілька кольорів, я замовляв іменно Silver, ну і по суті продавець відіслав те, що потрібно було. Тут якась інформація і сертифікат з коротенькою інструкцією. По суті, тут не вказано, де який ампераж на виходах. Ну, по суті, по ходу замірюємо. І так, дана банка має 14,5 см висоту і 6 см ширини. На вигляд досить непогано виглядає, дуже похоже на павербанк від Xiaomi на 20 тисяч, наскільки, чи на 16 тисяч, наскільки я не помиляюся, зроблена. Тут також відображається інформація, як і на Xiaomi. Ну, якість зборки тут не дуже порівняно з Xiaomi, але також досить непогано. І так, інформація 12 тисяч мА. Це при умові, що 3,75 вольта розряді ми получимо 12 тисяч мА. А при вольтажі 5,1 ми отримаємо 10 600 або 800, скоріше всього, мА. По суті, тут вказано, наскільки я зрозумів, що два порти мають по 2 А. По суті, ми зараз це перевіримо. 4 індикатора є. Якщо вони повинні бути одинакові, то вони взагалі не одинакові. А от по зростанню вони більш виглядають. Менший, середній і більший. Два виходи USB, один мікро-USB для зарядки самого пристрою і кнопка включення. Відображається 4 індикатори, це означає, що павербанк заряджений на 100%. Кожна лампочка відповідає за 25% заряду. І так, перевіримо, чи дійсно він працює, всі порти. Так, перший порт працює. Другий порт працює також. Перевіримо ампераж. При навантаженні 1 А видає 5 вольт 93 А, досить непогано. При навантаженні 2 А видає 4,37 і 1,54 А. Ну, блимає, значить він вже не стягує.
Так, друге гніздо. Також 5 вольт 0,92 ампера. При навантаженні 2 ампера, 4,37 вольта і 1,53 ампера. По суті, це гніздо вроді би справляється з навантаженням. Важить дана банка 284 грами. Досить така масивна. Самі заміри я зроблю і ось тут десь орієнтовно викладу, скільки дійсно тут є міліампери, або в описі напишу, скільки зайшло і скільки я витягнув з даного павербанка міліампер. В загальному мені досить сподобався цей павербанк. По суті, на свої гроші досить непогано зроблений і річ, по суті, вартує уваги. Так що, кому така річ потрібна, після того, як я проведу заміри, викладу тут інформацію. Якщо вона менш-більш співпадає з заявленою, то я, по суті, рекомендував замовити собі ось таку річ, хто не має коштів на Xiaomi, хоча там різниця аж не настільки вже і велика, але, по суті, річ така повинна бути, якщо взяти з собою в дорогу або кудись інше. Так що, кому сподобається, замовляйте, ссылка буде в описі, ставте лайки і підписуйтесь на канал.